Усім гарного ранку. Запрошую подивитися на мої орхідеї, покажу дебютантів і покажу домашніх постійних квітунів. Першим відкриває список у нас орхідея «Дикий кіт». Це його перше домашнє цвітіння і це подарунок від Наталі з Черкас, канал Наталі. У Наталки є магазин. І вона продає дуже гарні квіти. Ось таким от подарунком влітку отриманий зацвів у мене дикий кіт. Його коріння, його розеточка. Продовжує квітування Paphiopedilum mini. Продовжує квітування Brassicatante Jayrek Finch. Вона спочатку розпускається бузкова, а потім стає жовтувата і має перетворитися в білу. От коли вона вже стане білою, це значить, що цвітіння завершується. Паф ростить нові розеточки, квітне досить тривало, поливається проливом і досить часто. Дикий кіт взагалі не просихає, ось його коренева. Тобто ще день-два і вже точно можна поливати. Поливаю проливом в блюдце, або вода стікає, або ну, він її дуже швидко випиває. За всю зиму не просихав. Дебютант Дендробіума Нобіле із величезними крупними квітами. Досить пишно, гарно розквітнув, має отакі от бутони, схожі на великі виноградини. І його квітуванню я дуже рада. Куплений він у мене 5 жовтня 2020 року, більше ніж як за рік наростив. Бульби, з якими я його купила, наростив ще окремо домашні. І ось таке от цвітіння маємо. Листя він не скинув, тому що поливала я його часто, досить часто проливом. Його квіти зараз більш крупніші порівняно із білим Нобіле. Частково покажу, що цвіте із фаленопсисів. Це міні, і вона систематично вже щороку квітне таким красивим букетиком. Цвіте у мене Елегант Джулія по сорту. Коротке відео про неї я знімала і викладувала з музикою з Тіктока. Вона дійсно прикольна, якийсь період мені захотілося дуже багато мати нефаленопсисів. І я розжилася іншими, але ось ця повертає мені захопленість до найзвичайнісіньких фаленопсисів. А взагалі, чесно кажучи, я спокійно до них ставлюся. Це був подарунок. І вже в цьому році він гроздю такою виріс. А взагалі вона у мене постійно була хворіла, але вже я перестала на це зважати. Так собі росте, поливається проливом. Стара розетка. Ще один мій давній фаленопсис із білою губою. Він такий зимовий, він і квітне завжди взимку. І він прикольний своєю білою губою. Тут у мене малюки. І нарешті заквітнув Дендробіум Беріода. Дуже пишно і дуже багато у нього квітконосів. Має аромат. Він такий ароматний, що якби десь були бджілки, вони б всі злетілися на нього. Також ароматні дендробіуми Нобіле. Росте якийсь новий ріст, здається, у цим бідіома. З іншого боку, ще один класнючий, просто зірка, жовтий адантацидіум.
з приводу полива. Когось я заливаю досить рясно, а хтось води майже не отримує. Так от, холодолюбиві орхідеї, ті, хто виносяться на холод на балкон, ті майже не поливаються. Квітне, тривало квітне дендробіум Дендрофаленопсис білий, як струночка, інший вже відквітнув. Якось неочікувано такий темний кадр. Це Дендрофаленопсис Thailand Black. Дендрофаленопсис у мене квітне на 6 квітконосів. Я вже про нього показувала і розказувала. Ну і якось ось так він має яскраві квіти. На сонці взагалі яскраво малинові, а тут маємо такі їх темненькі. Позаквітали знову мої дендробіуми нобіле. Вони підв'язані, я навіть не знаю, як я їх і розв'яжу, як я їх буду показувати. Але також пишно, мабуть, пишніше, ніж в минулому році. Єдиний нюанс в чому? Влітку, коли вони цвіли однією квіточкою, квітка була дуже пишна, дуже величезна і ароматна. А коли вони зацвітають отак дуже пишно і з кожної росту, з кожного бульби, тоді вони все-таки більш дрібніші квіти мають, але цього разу дуже ароматять. Всі бутони розпускаються, ніяких правил, які потрібно для нобіле, які всі розказують, вони в мене не дотримуються, повна протилежність. Випадково їх залишила на Новий рік залитими у воді. Геть залиті. І що ви думаєте, вони не погнили, їм навіть так сподобалося. Ну, я їх так тепер і поливаю. Моя випадковість показала, що їм подобається бути більше у воді. В черговий раз цвіте любимка пілорік оранжева, кирпічна. Просто класнюча. Вона так відрізняється від всіх інших. Це у мене, здається, один пілорік. І деякі фаленопсиси, які я маю, це ті, за якими я реально поверталася в магазин. За цим пілоріком я поверталася, тому що я його побачила і пройшла доба. Я думаю, що мені такий треба. Я за ним поверталась в магазин. Хоча він тоді таким здався якимсь ніяким. Можливо, він відцвітав, у нього квіти були більш такі бліді. Але сам куч був такий добротний, і ось це ж я його витягла. Він там в мене в кутку стояв. Дуже велика орхідея, дуже великий кущ. Поливається взагалі, як зможу достати, тому що він заставлений іншими рослинами. Всім моїм орхідеям підсипаний асмакот. І фаленопсиси не замочуються, тому що немає можливості їх доставати. Це ж і не всі мої квітучі орхідеї. Це ті, хто стояв з краю, кого я змогла дістати і кого не шкода поламати. Хатки було. Квітнуть з року в рік оці фаленопсиси звичайні. Дебютант дендробіум. Усі мої квіти ростуть на підвіконні в кімнаті. Дуже рідко я їм підсвітку включаю, тільки коли сама вдома і коли мені темно в квартирі, замість освітлення на стелі, я вмикаю світильники над ними. І це буває на кілька годин. Тому фактично можна сказати, що зиму перезимували. Ось уже починаються сонячні дні. Сьогодні вранці, нарешті, це був перший ранок за багато часу, коли я йшла і видно було, а зазвичай темрява така і
Сумно і холодно. Сьогодні був перший ранок, коли було видно о 7:00. Тож щиро дякую всім, хто розділив зі мною квітування моїх рослин. Буду вдячна за вподобайки, коментарі, підписки. Отакий ще раз обхід. О, при такому освітленні ось більш реально схоже, як насправді квітне дендробіум. Нарешті вийшло сонце. Ось такі от пишні, жирні, високі. Це ж ось з мене ростом. Мої нобіле підв'язані, тому що я навіть не знаю, як вони тут і завалиться. Цей нобіле стоїть окремо ще в одному горщику, тому що він може перевернутися. Це він у мене куплений був у січні на водохреще, так я його купляла, здається, 2020 року, близько 2 років, якщо я не помиляюся, але записи про них є, я їх пересаджувала. Цей нобіле я була переломила, відломила від нього бурбу, чому він такий рідший, да? Не такий пишний, тому що 2 бульби відломилося при пересадці. І ось такі от поросли хащі з іншими нобіле. Прикольно, коли нобіле перед тим, як починають заквітати, все-таки трохи поскидають своє листя. Тому що тоді хоч квіти буде видно. І взагалі у мене ознака така, коли вони восени починають скидати листя, після прохолоди, після всього, трохи просушені, бо холодно ж було, то це ознака того, що будуть квітнути. Ось таке от скромне квітування моїх орхідей. Буду вдячна за ваш відгук. Пишіть, телефонуйте, приходьте в гості. Усім гарного дня і всім всього-всього-всього найкращого. Дякую. Щасливо.